А ваш автомобіль оснащений склоочисниками з переривчастим, переривчастим зі змінною швидкістю або автоматичним режимами роботи. Для переривчастого циклу натисніть на перемикач до першої позиції. Якщо ваш автомобіль має режим змінної швидкості переривчастого циклу, прокручуйте це коліщатку для збільшення або зменшення швидкості руху склоочисників. Якщо ваш автомобіль оснащений автоматичним режимом, ця перша позиція переведе склоочисники у режим авто. Прокручування коліщатка у такому разі збільшуватиме або зменшуватиме чутливість датчика дощу. У режимі авто склоочисники вмикаються автоматично та прилаштовуються до інтенсивності дощу та швидкості автомобіля. Натисніть перемикач вниз до другої позиції. Склоочисники будуть працювати постійно на низькій швидкості. Натисніть перемикач до третьої позиції. Склоочисники будуть працювати постійно на високій швидкості. Штовхніть перемикач до крайньої верхньої позиції. Склоочисники виконують один рух. Щоб очистити скло, потягніть перемикач до себе. Омиваюча рідина пролється на скло, а склоочисники виконують декілька рухів. Щоб вимкнути склоочисники, перемістіть перемикач у цю позицію. Для використання заднього склоочисника у переривчастому режимі прокрутіть кінцеву частину перемикача на одну позицію. У постійному режимі на дві позиції. Для вимкнення заднього склоочисника переведіть кінцеву частину перемикача у позицію OFF. Щоб очистити заднє скло, поверніть кінцеву частину перемикача у цю позицію. Омиваюча рідина буде литися на заднє скло, а склоочисник працюватиме, допоки ви не відпустите кінцеву частину перемикача. Якщо на панелі приладів загориться індикатор низького рівня омиваючої рідини, будь ласка, додайте рідину, зніміть цю кришку та долийте рідину. Зверніть увагу, що у зимовий час слід використовувати незамерзаючу омиваючу рідину. У протилежному випадку омиваюча рідина може замерзнути на лобовому склі та обмежити видимість. Ми рекомендуємо омиваючу рідину Mazda. За додатковою інформацією, будь ласка, звертайтеся до інструкції з експлуатації.